коли ви починаєте перетворювати історію на другорядну дисципліну, то ви ризикуєте зіткнутися в майбутньому з людьми, які просто не будуть знати, що вони тут роблять. Тобто, якщо раніше хоч не хоч, но ти маєш вивчити історію України хоча б автоматично, по фактах, просто зазубріти її, так би мовити, і хоча б перед здачею ЗНО, все одно це давало якийсь загальнонаціональний базіс. Здавши то ЗНО і знаючи, чим відрізняється, я не знаю, там, наприклад, товариш Сталін від товариша Григорія Сковороди. А зараз вони не будуть знати і цього, бо то не обов'язково. Тобто з'явиться в найближчій перспективі загальнонаціональна маса молодих людей, громадян цієї країни, які не будуть знати елементарних речей з базової історії України, бо їм просто не було цікаво, а держава їх не змушувала вчити хоча б таким способом. На такому підґрунті дуже легко зробити пропаганду вже державі. Бо пропаганда буде розказувати замість професійних істориків людям, дітям з малку, хто герой, а хто дурак. От і все. Херсонський приклад нам показав, коли за російським сапогом армійським прийшла до Херсонщини російська вчителька, і ми це бачили, да? І почала вперше не математику інакше читати, не теорію Максвелла там фізики, значить, або Ейнштейна. Вона почала просто інакше викладати той предмет, який ми більше за все використовуємо для пропаганди, це історія. І вони почали її викладати по російським лекалам. Да? І це було от протягом всієї окупації Херсонщини. Це рішення про скасування історії України як загально обов'язково, на мою особисту думку, є абсолютно шкідливим. Навіть більше, мені здається, що воно навіть інспіровано, можливо, нашими ворогами. От моє особисте ставлення до міністра освіти різко негативне після цього стало. Я взагалі вважаю, що після цього треба йти в відставку. Як на мою думку, треба взагалі відкривати кримінальне провадження щодо державної зради. В сучасній ситуації рішення це правильно, з тактичної точки зору. Тому що історія України майже весь період існування незалежної української держави, як не дивно, по своїй популярності постійно поступалося в всесвітній історії. Що стосується навчальної дисципліни, здебільшого зробили ідеологічним предметом і предметом, який так і не завоював свою популярність серед учнів. Для того, щоб ми змінили ситуацію, ми повинні змінити історію. Дайте можливість історикам займатися історією. Нема особливих труднощів для того, щоб зацікавити дітей історію України.